Дать гласі президенту. Рада Федерації Росії визнала незалежність так званих Донецької та Луганської народних республік. Вона дозволила створювати на їхній території військові бази, які стануть частиною миротворчої місії РФ. Після цього Володимир Путін оголосив, що мінських угод більше не існує, тож виконувати тепер нічого. Західні країни вже запровадили щодо Москви санкції. Так, Німеччина зупинила сертифікацію газопроводу Північний потік потік-2». Велика Британія запровадила обмеження щодо трьох російських олігархів: Геннадія Тимченка та братів Ротенбергів, які на думку заходу мають тісні зв'язки з Кремлем. Також санкції було накладено на п'ять російських банків. Найбільші державні до цього списку не ввійшли. Євросоюз додасть до чорного списку ще більше політиків, законодавців та чиновників заборонить інвесторам із ЄС торгувати російськими державними облігаціями, а також накладе обмеження на імпорт та експорт із так званих ДНР і ЛНР сьогодні ми домовилися, що до нашого списку санкцій увійдуть депутати Держдуми Росії, які проголосували за незалежність, порушивши міжнародне право, територіальну цілісність і суверенітет України. Також до списку увійде 27 фізичних та юридичних осіб президент США Джо Байден також оголосив про санкції. До списку потрапили кілька російських банків та сім'ї кількох представників еліти. Водночас, Білий Дім заявив, що зустріч Байдена та Путіна у Франції скасовано. Запроваджує санкції і Канада. Так, Джастін Трюдо пообіцяв заборонити фінансові операції з так званими ДНР і ЛНР, накласти обмеження на членів російського парламенту, які проголосували за незалежність регіонів, а також застосувати санкції щодо двох російських банків. Новий раунд санкцій також оголосила Австралія та Японія. Водночас, президент України оголосив призов резервістів першої черги.